А со мной в студии Сергей, это ансамбль «Юни из Днепра», и снова будет современная композиция, и не просто так, друзья, не просто так, уважаемые зрители. Сергей, на ваш взгляд, есть что-то общее между Второй мировой, то, что пылало в середине 20 века, и той войной, что сегодня ведет наша страна? Звичайно ж, є. По-перше, це втрати людських життів, втрати невинних людей. По-друге, країна, яка напала на нас, ми з нею колись приймали бойову участь у Другій світовій війні. І по-третє, зараз, яка війна йде, ми теж разом приймаємо участь. Але, на превеликий жаль, по різні сторони. Хоча колись ця країна обіцяла нам дружбу, мир та захист. А тепер ми повинні від цієї країни захищати свою Україну. Ну, ведь победа будет за нами. А вже ж, інакше не може бути. Спасибо, прошу вас. Дякуємо. Мак. Мак в украинских песнях, стихах – это цветок, который растет там, где пролилась кровь, казацкая кровь. Красные маки – как символы пролитой крови. И знаете, не важны тут ни ранги, ни погоны, важно, что свою жизнь отдали за нашу жизнь, чтобы было будущее у детей, чтобы дети не забывали о прошлом. Сяють вони на нових офіцерських погонах, і від сяйво того слібло сонце, коли ми вставали в парадні колони, і по плацу пройшли ми, карбуючи крок, почуттями торкаючись неба, твердо знаючи шлях, ми дійшли до зірок. І нам іншої долі не треба. Ми живемо в піснях, ми йдемо у бій за вітчизну, не ради кар'єри. І за села ворог не чекають собі офіцери, бойові офіцери. І за села ворог не чекають собі офіцери, бойові офіцери. Хай зірками на скроні паде сивина, офіцерський не зрадимо дружбі. Традиційно осушимо першу до дна, ми за тих, хто сьогодні на службі. А якщо ти додому зі служби прийшов, і теплом тебе в серці зустрічаю, значить, другу підняти не гріх за любов, за жінок, що завжди нас чекають. Ми живемо в піснях, ми йдемо у бій за вітчизну, не ради кар'єри. І за села ворог не чекають собі офіцери, бойові офіцери. Чекають собі офіцери, бойові офіцери. Третій тост, як завжди, ми піднімемо за тих, хто ніколи вже нам не всміхнеться. Як сльоза забринить наша пам'ять про них в наших душах. Офіцери, бойові офіцери, і за села ворог не чекають собі офіцери, бойові офіцери, офіцери, бойові офіцери.